Село Стегниківці на день стало мистецьким центром Байковецької громади, котра вже вдруге організувала фестиваль «Серпневі барви». Започаткувала його після того, як об'єднали стегниківці, дубівці, курники, лозову, шляхтинці, гаїгричинські і байківці в одну байковецьку громаду. Пишаюся, що вдруге відкритий мистецький фестиваль проводиться саме в нас, тому що це гордість в нашому селі. І коли я дізналася, що в нас буде проводитися такий фестиваль, ми зразу, звичайно, зібралися з молоддю, з своїми однодумцями, односельчанами, і ми обговорили, як ми будемо працювати. Тому що одна людина не зможе щось організувати. Оці вишивки – це виставки з кожного села, зокрема, тобто загалом це громади. Спільно приготували і частування, організували кілька фотозон, склали врожайну карту України та розважали співами народних колективів. У нас палатка, так як вчора було свято Спаса, то ми приготували спасівський стіл із медом, з поляницями з маком, пиріжки з сливами, пиріжки з горохом, всякі фрукти. І будемо частувати. І хто про можливості, хто при бажанні може пожертвувати декілька гривень на потреби АТО. Частували також солодкою випічкою, торт-вишиванка. Цьогоріч вирішили спекти ще довшим, ніж минулого року, і встановили власний рекорд у громаді. Більшість наших господин їм долучаються, об'єднуються, підтримують таку чудову традицію. Минулого року ми вирішили започаткувати. Ми планували, що в нас буде 10 метрів минулого року. Нам вдалося 12,40. Цього року в нас є 15 метрів. Байковецька об'єднана територіальна громада, до якої увійшло 7 населених пунктів, налічує майже 6,5 тисяч людей і є однією з найуспішніших в країні. За результатами фінансової спроможності першого півріччя 2017 року вона посіла 21 місце в розрізі всієї країни. Коли в Києві згадую саме вашу громаду, мене бере гордість. Я кажу, що я з Тернопільщини, це наші найближчі сусіди. Велика хвала вам за те, що ви робите. Велика хвала, що ви не тільки приділяєте розвитку такої економіки багато уваги, а що дбаєте за мистецьку складову, це дуже приємно. І звучить слава про вас за межами нашої держави, тим самим прославляєте себе, свої родини і нашу Україну. Голова Байковецької об'єднаної територіальної громади каже, важливою є в першу чергу згуртованість людей, а також розуміння, що зміни потрібно робити самостійно. Це все почалося ще далекому 2007 році, коли не було мови про об'єднання громад, а ми ще тоді почали роботи по зміні меж населеного пункту, розробляли генеральний план, розробили нову нормативну грошову оцінку, почали працювати з нашими підприємцями. Чекаємо на цей перспективний план, але ми вже точно знаємо, що ми долучимо сусіднє наше село Окримівці із Барашського району. Ми переговорили із Соборним, до нас проситься і ГАІ Шевченківське. Але чекаємо на перспективний план, який буде затверджений сесією обласної ради. А також чекають на законодавчі зміни, які б дали можливість розпоряджатися громаді всіма землями, які входять в її межі.